Перший вирок за підроблення сертифікатів і аналітична система СОТА. Останні новини з ковідного фронту. Марк Цукерберг за день втратив 6 мільярдів. У чому причина масштабного збою в роботі Фейсбуку? Криголам на допомогу полярникам. В Одесі пришвартувалося куплене в британців дослідницьке судно. Говоримо про найважливіше за день. В ефірі новини. Мене звати Ольга Сас. Добрий вечір. Дочасні канікули та додаткові карантинні обмеження. Пік захворюваності на ковід в Україні припаде на кінець жовтня, початок листопада. Такі прогнози оприлюднив секретар Радбезу. Олексій Данілов презентував електронну аналітичну систему СОТА, яка в режимі реального часу відстежує інформацію щодо перебігу коронавірусу в Україні. Вона містить дані по областях – заповненість лікарень, кількість та вік щеплених, наявність вакцин. Секретар РНБО також зазначив, що через погіршення епідемситуації уряд розглядає можливість дочасних шкільних канікул. Ми моніторимо всі країни світу, ключові країни світу, ми розуміємо, як розвивається саме Дельта. Вона розвивається по іншому сценарію. На превеликий жаль, сьогодні ми можемо звертати увагу на те, що це стосується дітей. На кінець місяця у нас буде саме, скажімо так, пік. От і вважаємо, що ми його маємо пройти, скажімо так. Будуть прийняті рішення стосовно роботи, будуть прийняті рішення стосовно, скажімо так, роботи шкіл, там, вищих навчальних закладів. Ми до цього будемо готові. Майже 10 тисяч заражень ковідом за попередню добу в Україні. Від ускладнень померли 317 людей. У шпитали майже 2 тисячі хворих. За даними МОЗу, вже 8 областей відповідають помаранчевій карантинній зоні. Житомирська, Закарпатська, Запорізька, Рівненська, Сумська, Харківська, Херсонська та Чернівецька. Повністю вакциновані 5 мільйонів 820 тисяч громадян. І перший вирок за підроблення сертифікатів про вакцинацію – 34 тисячі гривень штрафу та позбавлення лікарської ліцензії на рік. Таке покарання за липові документи виніс суд одному із медиків на Дніпропетровщині. За словами очільника Нацполіції Ігоря Клименка, минулого тижня правоохоронці провели 13 обшуків та відкрили 12 справ за фактом підроблення результатів ПЛР-тестів та посвідок про щеплення. А від початку року порушено вже 350 кримінальних проваджень. Одного українського військового поранено сьогодні на фронті. Бійця евакуювали до шпиталю. Стан його здоров'я задовільний. Від початку доби окупаційні війська тричі порушили режим тиші. З гранатометів різних калібрів ворог атакував наші позиції поблизу Трьохізбинки, Новотошківського та Красногорівки. Українські захисники відкривали вогонь у відповідь. Докладніше – Руслан Сміщук. Далеко в степу видно дим. На позиціях ворога щось догорає. Наші укріплення поблизу Світлодарської дуги – це форпост, який врізається в лінію оборони противника. В армійських окопах помітні сліди від влучання вогів – гранат, випущених з автоматичного гранатомета. Було, нам стріляли з вогами. Оце вог може наробити в таку шкоду, да? Осколками вогу. Нещодавно ці позиції опинилися під щільним ворожим вогнем. Спочатку з пулемета почали крити, потім таке з автомати, потім пару приходив РПГ і АГСом накривали, то двері в бліндажі відкривалися, земля трусилася. Ось на цьому відео ворожий гранатометник стріляє з РПГ. А це вже важкий автоматичний гранатомет. Саме з такої зброї накривали днями ці позиції. АГС особливо небезпечний, адже стріляє по навісній траєкторії і може влучити в окоп. Він стріляє вогами, очередями, тобто їх багато падає і сховатися від них дуже тяжело. Мелкі осколки сильно ранять. У таких випадках армійці зазвичай відповідають вогнем. Коли вже накривають конкретно вже, тому що треба давати відповідь, бо якщо не давати відповіді, вони нас тут просто розвалять і все. Треба відповідати. Час від часу супротивник скидає гранати з безпілотників. Від противника піднявся безпілотник, ми його спочатку почули, потім побачили. Ми просто зразу в укриття поховалися, тому що там на іншій ділянці фронту була така сама ситуація. Він прилетів на нашими позиціями, потім біля бліндажа закинув вогонь. Що ж до загальної ситуації на фронті, то останні кілька днів кількість обстрілів дещо знизилася. В українському війську без втрат. З Донеччини Руслан Сміщук, Вадим Ревун та Олег Зубов. Новини телеканал «Інтер».
Перший пішов, але поки що ненадовго. Голову Верховної Ради Дмитра Разумкова усунули від ведення засідань на 2 дні. Таке рішення ухвалили «Слуги народу» спільно з 2 депутатськими групами «Довіра» та «За майбутнє». Офіційна причина – порушення регламенту під час погоджувальної ради. А вже на четвер депутати призначили розгляд питання про повну відставку Разумкова з посади спікера. Нині «Слуги народу» збирають голоси. Потрібно щонайменше 226. Якщо зелених кнопок вистачить, Дмитро Разумков продовжить працювати позафракційним депутатом парламенту. Посада – це механізм, це інструмент, який ти можеш… Да, без посади голови Верховної Ради це буде важче робити. Але, а може і спірно, може і легше. Тому що ти себе відчуваєш людиною, яка повертається до 19-го року, до тих ефірів, до тих відряджень, до тих зустрічей з людьми. Працювати я буду так само багато. Сили є, час є, команда буде, і будемо рухатись вперед. Золотий ремонт. У Смілі на Черкащині правоохоронці розслідують розкрадання коштів під час ремонту місцевих доріг. За документами, підрядник мав провести часткову заміну покриття на 4 міських магістралях. Бюджет робіт – 4 мільйони гривень. Скільки коштів осіло в кишенях підприємців та чиновників і чи надовго вистачить нового асфальту, дізнавався Станіслав Кухарчук. Уже рік, як смілянські водії не пригальмовують перед ямами на цій ділянці вулиці Шевченка. Минулого літа тут замінили покриття. Шляховики працювали понад місяць. Старий асфальт зняли і поклали новий. Роботи декларували як капітальні. Щоправда, місцеві жителі та водії таким формулюванням приголомшені. Та де ж капітальний, якщо це ямковий був? Це був ямковий, і то не всі ямки навіть позароблювали. Це я нічого не бачу тут капітального ремонту. Як сніг зійде, то в місті з асфальтом може бути таке, як обично в нас роблять. Та й покриття шляховики замінили лише на ділянці 0,5 кілометра. Капітально ремонтували так званими картами. Лише 4 відтинки вулиці. Решта проїжджої частини так і залишилася старою. Така ж ситуація зараз ще по 3 місцевих дорогах Сміли. За цей капітальний ремонт із місцевого бюджету підрядник отримав 4 мільйони гривень. Угоду уклало попереднє керівництво міста, розповідає теперішній міський голова. Каже, за документами начебто все мало бути гаразд. Технічний нагляд поставив свій підпис під тим, що роботи виконані згідно ДБНів і всіх відповідних нормативів. Ті люди, які ставили підписи на актах виконаних робіт, це колишні працівники управління житлово-комунального господарства, вони зараз не працюють в нашій структурі. Хоча й не працюють, але слід залишили, кажуть в СБУ. Під час перевірки слідчі виявили привласнення підрядником 4-ї частини сукупного бюджету ремонту. За матеріалами Служби безпеки, поліція вже відкрила кримінальне провадження. Для реалізації злочинної схеми комерсанти вносили недостовірні відомості щодо кількості використаних матеріалів та обсягів виконаних робіт. Ініційовані експертизи управлінням СБУ встановили, що комерсантам вдалося завдати збитків на суму майже 1 мільйон гривень. Правоохоронці підозрюють, що до цих махінацій також причетні й колишні посадовці Смілянського міськвиконкому. Утім, підозру наразі вручили лише керівникові підрядної організації. Станіслав Кухачук, Павло Тимошенко, новини телеканал Інтер, Черкаська область. Сарай замість домівки. На Рівненщині сироті дали від держави будинок із дірами в стінах, грибком та прогнилим дахом. У хаті немає ні світла, ні води. Взяти занедбану оселю сирота погодився, бо сподівався відремонтувати. Утім, хата просто сиплеться на очах. У чоловіка на утриманні 3 неповнолітніх дітей. Куди подітися напередодні зими, сім'я не знає. Більше в матеріалі моїх колег. Тут ще й дерева ростуть літом, якщо це... По цій всій стінці. У нас з тієї сторони дранкою оббита. Цю частину будинку в селі Тучин Микола отримав торік від держави як круглий сирота. У черзі на житло чекав 10 років. Але радості новому власнику помешкання не принесло. У стінах наскрізні діри, гнилі стеля та підлога. Його взяти, отакого пихнуть, щоб він упав і по наново построїти. Буде дешевше. Узяти занедбаний дім Микола погодився, бо думав, що поступово його підлатає. Але тут за що не візьмись, усе валиться. Зараз знімають ці доски, воно все буде в воздусі. А чи буде воно там висіти, поки достроїшся до нього? В будинку немає жодних комунікацій, як і елементарних зручностей. Воду брати, якби теж треба сусідів йти просити.
газ казали, щоб підключатися, типу, то треба заплатити. Сусіди розповідають, цьому будинку майже 7 десятиліть. Миколі виділили одну з трьох частин хати, де уже років 30 ніхто не жив. Оцю квартиру вже двом виділяли. Ну, одним виділили таким сиротам. Ну, вони з нею повоювали і оставили. Потім другим виділили. Ну, от вони дають, ті сироти відмовляються, вони знову його далі дають. У Миколи троє неповнолітніх дітей. Найменшій донечці 4 місяці. Родина винаймала будинок у цьому ж селі, але власник попросив їх виселитися. За 2 тижні нам звідси освободити хату, бо ми не в змозі за неї виплатити. Переселятися у виділену сільрадою хатину родина відмовляється. Чоловік уже оббив пороги усіх кабінетів місцевих чиновників. Та допомогти йому не обіцяють. Не знаю, чим це все насправді закінчиться. Комісія обстежила і побачили дійсно нелюдські. Це нелюдські умови. Далі це робота служб, які цим займаються, і робота юристів. За законом, держава повинна забезпечувати сиріт житлом, і воно має відповідати всім технічним і санітарним нормам, пояснюють юристи. Кажуть, таке непридатне для життя помешкання сільрада взагалі не мала права виділяти. Дійсно, скасовувати тільки даний ордер, скасовувати своє рішення про передачу житла і, не позбавляючи його місця в черзі на соціальне житло, залишити його на тому місці і або дати йому грошову компенсацію у вигляді субвенцій, або за можливості надати житло. Якщо селищна рада добровільно не погодиться скасувати свого рішення, юристи радять Миколі йти до суду. Тим часом кравчуки думають, де родині оселитися на порозі зими. Понад усе бояться, що в них заберуть дітей. Держава зараз на що каже? Немає житла, немає всього. Забираємо в першу чергу дітей. Артем Антоненко, Сніжана Сидорук, Микола Василюк. Новини, телеканал Інтер, Рівненська область. Білорусь виходить з угоди з Євросоюзом про реадмісію, тобто повернення нелегалів. Це рішення схвалили обидві палати білоруського парламенту. Ініціював його Олександр Лукашенко. Цитую, у відповідь на недружні дії, до яких вдалися ЄС і країни-члени щодо Білорусі. Договір про реадмісію Мінськ та Брюссель підписали торік у січні. Він визначав механізм передання, приймання та повернення осіб, які підпадають під депортацію. Саакашвілі оголосив голодування та обіцяє не припиняти його, доки він і затримані через нього люди не вийдуть на волю. Політик перебуває за ґратами від 1 жовтня, відколи таємно прибув на батьківщину. Напередодні до ув'язненого пустили українського консула. А 3 тисячі його прибічників прийшли під стіни тюрми Руставі. Мітинг на підтримку колишнього президента і засновника найбільшої опозиційної партії Грузії зібрали противники чинної влади. Під національними прапорами активісти скандували ім'я заарештованого політика та вимагали його звільнення. Данія надала дозвіл на запуск «Північного потоку-2». Енергетичне агентство країни схвалило введення газогону в експлуатацію з 1 жовтня. Німецький регулятор поки що не поспішає. Там вимагають від компанії Nord Stream документів, які підтвердили відповідність енергетичному законодавству ЄС. А ціна на газ у Європі встановила новий історичний рекорд – 1400 доларів за 1000 кубів. Як ігри «Газпрому» вдарили по кишенях європейців, розкаже Олена Абрамович. Одягатися тепліше та платити за електрику і опалення удвічі більше. До такої зими вже готуються жителі деяких європейських країн. Про підвищення тарифів уже оголосили в Італії. Зараз, звісно, всі ми трохи в паніці із-за того, що нам об'явили о повищенні цін на государстве, на тарифы. Уже в июле подняли у нас немножечко, где-то на 10% свет и на 15% газ. И вот с октября, говорят, опять будет повышение на света и газа на 20-40%. Італійський уряд пообіцяв субсидії малозабезпеченим. Решта має бути готова сплачувати більше, бо економити тепло там і так уже вміють. Правило, що більше споживаєш, то вищий тариф діє давно. Если температура в квартире превысит 20 градусов, будет штраф, потому что не разрешается, чтобы отапливали квартиру выше 20 градусов в зимнее время. То есть предпочитаем утепляться, там теплые пижамы, спортивные костюмы. Ціни на газ у ЄС 1 жовтня сягнули рекордного рівня, тож проблема торкнулася чи не кожної країни. Міністри фінансів блоку зібралися порадитися, як знайти спільний підхід у стримуванні тарифів. Це безпрецедентне зростання тарифів на енергоносії, що насамперед залежить від цін на міжнародних ринках. І ми не можемо вирішити це питання на національному рівні. Потрібна скоординована європейська відповідь.
Йдеться навіть не про місяці, а про роки. Нам доведеться мати справу зі зростанням оплати енергоносіїв, бо ми потребуємо дедалі більше електроенергії, а її ціна залежить від вартості газу. І найближчим часом це буде головна політична тема. Ціни на газ зросли через сповільнення постачання з Росії. «Газпром» вирішив у такий спосіб прискорити запуск «Північного потоку-2», пояснюють аналітики. Однак країнам ЄС стати менш енергозалежними від Росії непросто. Наразі до Європейського Союзу імпортується 90% газу і 97% нафти. Тому ми дуже залежимо від постачальників. Причина збільшення цін на газ – це економічне зростання у всьому світі і, відповідно, підвищення попиту. Але пропозиція не зростає. Ми дуже вдячні, що Норвегія нині збільшує виробництво. Але, наприклад, Росія поводиться інакше. Від Брюсселя європейські уряди очікують створення стратегічного запасу газу. З такою пропозицією виступила Італія. І вже за два тижні лідери країн ЄС мають обговорити такий варіант на саміті. З Брюсселя Олена Абрамович, Олег Невідомський, Європейське бюро телеканалу «Інтер». У Каліфорнії оголосили надзвичайний стан через розлив нафти в Тихому океані. Найбільше постраждав округ Оранж – мека для серферів та відпочивальників. Їхні улюблені пляжі можуть закрити на кілька місяців. Нині там проводять очищувальні роботи та встановлюють плавучі загорожі для збирання масної плівки. Ветеринари рятують звірів і птахів, які постраждали внаслідок екологічної катастрофи. Її спричинила аварія на підводному трубопроводі, що перекачував нафту з борової. Попередньо нафтогін міг пошкодити невдало опущений корабельний якір. Ми докладемо всіх зусиль для якнайшвидшого відновлення. Ми відправляємо водолазів для вивчення ситуації на трубопроводі. Ми вже дослідили 8 тисяч футів труби за допомогою безпілотних пристроїв і знайшли імовірно проблемну ділянку. Наші співробітники живуть і працюють в цьому районі, тож ми глибоко занепокоєні екологічним аспектом цієї аварії. День без соцмереж. Напередодні користувачі по всьому світу повідомляли, не працюють Facebook, Instagram та WhatsApp. Далі почалися збої в роботі інших соцмереж, мобільних операторів та навіть банків. Що це було і в чому може бути причина масштабних проблем? Дмитро Онопченко з'ясовував у Вашингтоні. Все почалось з Фейсбуку. Сайт то не відкривався, то не оновлювався. У Європі, Азії, країнах Північної та Південної Америки. У Інстаграма ліг навіть додаток для мобільних, а у WhatsApp було взагалі не зайти. Всі три сервіси належать Фейсбуку. І штаб-квартирі самої корпорації вимкнулась корпоративна електронна пошта. А частина співробітників навіть не могли в офіс зайти. А далі ефект снігової кулі. Люди кинулися переписуватися в інших месенджерах і миттєво виникли перебої. І в роботі Telegram, і у Twitter, Gmail, у Zoom та Viber. Все це згодом пояснили високим навантаженням. Але що вже зовсім складно пояснити. Одночасно погано стали працювати YouTube та Netflix. Але якби тільки месенджери. У США заявили про проблеми в роботі трьох найбільших мобільних операторів та навіть у мобільному додатку одного з найвеличніших банків США – Bank of America. Фахівці вже назвали цей збій наймасштабнішим за всю історію. І перші думки були – а можливо це хакерська атака? Втім, у Пентагоні від коментарів взагалі відмовились і розгубились у Білому домі. Речниця Байдена повідомила. Ми уважно стежимо за ситуацією, проте нових даних у нас немає. І лише надвечір, за американським часом, все почало налагоджуватися. Тоді з'ясувалося, жодних хакерів, це просто криворукість програмістів самого Фейсбуку. Спочатку про це неофіційно говорили фахівці. Мовляв, скоріш за все, проблеми всередині самої компанії, а решту просто зачепило через наслідки. Ну а згодом і Фейсбук це визнав. Це його інженери невдало змінили програмну конфігурацію. Марк Цукерберг особисто попросив вибачення у користувачів. Перепрошую за сьогоднішній збій. Я знаю, як ви розраховуєте на наші послуги, щоб бути на зв'язку з близькими людьми. Як покарають горе програмістів, у компанії не кажуть, але самого Марка життя покарало найбільше. На тлі цих подій на біржах падали в ціні акції провідних IT-компаній. І Цукерберг, за даними Forbes, за один тільки день втратив майже 6,5 мільярдів доларів, вмить перемістившись із 4-го на 6-те місце в рейтингу найбагатших людей світу. З Вашингтона Дмитро Онопченко, Андрій Раман, Американське бюро телеканалу «Інтер». Затоплення автомагістралі та суви ґрунту. Італія потерпає від сильних злив. У північному регіоні Лігурія тривалі дощі спричинили повені. Через перекриті дороги довелося навіть зупинити місцеві вибори. Кілька дільниць закрили, а в столиці провінції Генуї відклали підрахунок голосів. У школах регіону скасували навчання.
Тесла виплатить своєму колишньому працівнику 137 мільйонів доларів через расизм. Таке зобов'язання на компанію наклав Федеральний суд Сан-Франциско. Позивач Оуен Діас, його найняли на роботу 2015 року. Відтоді, за його словами, він потрапив у вороже робоче середовище. За свідченнями Діаса в суді, колеги вигукували образливі слова на його адресу, залишали расистські графіті в туалетах і малюнки на робочому місці. Чоловік запевняє, що від булінгу потерпали інші темношкірі працівники. У Тесла поки що ситуацію не коментують. Перший післякарантинний карнавал відбувся в Болівії. Напередодні танці виконували різні міфічні істоти. Участь у святковій ході взяли янголи і демони. Як усе було, дивімося далі. Життя відновлюється, коли на вулиці Болівійського Оруру виходять дияволи. Тисячі міфічних істот виконують діабладу – танець, що поєднує язичницькі і християнські обряди. Такий традиційний танок виконували ще на початку 16 століття в Анському регіоні. А у 21-му він став окрасою головного карнавалу Болівії. Понад 28 тисяч танцюристів та ще 10 тисяч музикантів влаштовують феєричний парад. Танцюють, співають протягом 3 днів і 3 ночей. А інколи гуляння тривають цілі тижні. Для нас карнавал Оруру – одна з найважливіших культурних подій. Це свято демонструє наші звичаї, традиції та ритуали. Усі вони мають духовний сенс і засвідчують нашу вдячність матері землі. Із 2001 року в ЮНЕСКО цей карнавал оголосили нематеріальною культурною спадщиною людства. Традиційно його проводять у лютому. Проте цього року пандемія внесла свої корективи. Насправді, після важких часів пандемії, які пережив світ, дуже приємно знову вбирати наші костюми, показувати, які в нас танці, і повернутися на парад. Цього разу ми фактично показуємо світові, що діаблада болівійська. На відміну від відомого карнавалу в Бразилії, болівійський не є суто розважальним. Готуватися до події починають ще за тиждень. Усі учасники мають піти до церкви, а також провести декілька ритуалів. Як-от обкурення карнавального костюма та маски диявола. А завершується святкова хода теж у церкві. Там усій нечисті падре відпускає гріхи. А вже після молитов можна розслабитися, випити, поїсти. Карнавал для тамтешніх настільки цінний, що цьогоріч через нього ледь не розгорівся міжнародний конфлікт. Суперечка спалахнула між Болівією і Перу, коли перуанське міністерство культури завірило деякі народні танці анд як національну спадщину своєї країни. Та болівійці залишились непохитними, мовляв, діаблада – особисто їхнє народне надбання. Вікторія Парфенюк, новини, телеканал «Інтер». Нобелівський комітет оголосив переможців із фізики. Лауреатами премії стали кліматологи Щукі Романабе та Клаус Гасельман, а також фізик-теоретик Джорджо Парізі. Науковці дослідили, як людство впливає на зміни клімату. Манабе та Гасельман довели, що збільшення температури на поверхні планети безпосередньо пов'язане з викидами вуглекислого газу в атмосферу. Найближчі десятиліття можливі значні зміни клімату. Це ніби порівняти теперішній час і льодовиковий період. За прогнозами, через 100 років температура може зрости на 2-3 градуси. Та якщо показники викидів і далі залишатимуться високими, ця різниця може бути ще удвічі більшою. Криголам Джеймс Кларк Росс прибув до Одеського порту. Це дослідницьке судно, яке Україна купила у Великої Британії за 5 мільйонів доларів. І тепер під синьо-жовтим прапором воно служить Національному антарктичному науковому центру. Незабаром Криголам вирушить до української станції «Академік Вернадський» в Антарктиді. Але до відплиття ще необхідно провести повну інвентаризацію судна і дати йому нове ім'я. Хоча Росу приблизно 30 років, він і досі входить у двадцятку найкращих наукових суден світу. Це, так би мовити, плавучий інститут зі спеціалізованими лабораторіями для відбору будь-яких проб з глибини до 8 кілометрів. Чергову порцію інформації чекайте в подробицях о 20-й. Я вам дякую за увагу і прощаюся до завтра.